навчають нас терпіння, уваги, милосердя. Вони навчають нас любові. Психологи кажуть, наші діти приходять у цей світ, щоби навчити нас чомусь кращому. А от як навчитися бути найкращою мамою для свого малюка, ви дізнаєтесь у нашій програмі «Мамина школа». Мене звати Габріела Масанга, і сьогодні ми будемо говорити про таке. Перший прикорм малюка. Коли і з чого розпочинати? Як обирати якісне дитяче харчування? Антибіотики чи противірусні препарати? Як безпечніше лікувати застуду у дитини? Бажаєте, щоб ваш малюк став зіркою танців? Дізнайтеся, коли найкраще розпочинати уроки хореографії. Одне із найважливіших питань, що турбує кожну матусю – це харчування дитини. Проте природне бажання добре нагодувати малюка не слід виявляти у перші місяці життя немовляти, застерігають лікарі. Пропоную сьогодні дізнатися про перший прикорм. Коли розпочинати перехід до дорослої їжі та із чого саме? Нагадаю, генеральний спонсор програми «Мамина школа» – торговельно-розважальний центр «Караван». Анечка, а давай поїмо кашку. Матуся Галина вперше познайомила свою доньку з так званою дорослою їжею ще місяць тому. Тоді Ані виповнилося півроку. Саме цей вік педіатри вважають найкращим для першого прикорму. Вводить первый прикорм рекомендуется с возраста 6 месяцев, так как в этом возрасте недостаточно тех компонентов, которые ребенок получает с грудью матери, либо с искусственным питанием. Лікарі впевнені, до 6 місяців організм малюка ще не готовий до нових продуктів. Адже травна система дитини до цього періоду тільки розвивається. Тож нове меню не принесе жодної користі, а от спровокувати алергію цілком може. Коли дитина отримує вот цю пищу для нього незнакомою, то вона має переваритися активно в желудці, в кишечнику, тобто поджелудочна железа має активно виробляти свої ферменти, печень, желчний пузир. І так буває, виходить, що є незрелость клеток, вот поджелудочной железы в частности. То есть что? Продукт совершенно нормальный для ребенка, он не аллергенный, но он не полностью переваривается. В той же час фахівці відмічають, кожна дитина розвивається індивідуально. Тому вік – не головний показник для першого введення прикорму. Є інші фактори готовності малюка спробувати новинку. Якщо дитина вміє сидіти, у неї з'явився перший зубчик, або вона відкриває рот, коли піднести ложечку, а головне – виявляє неабиякий інтерес до дорослої їжі, тоді саме час вводити перший прикорм. Побачили, що в 6 місяців, десь так 6 місяців, вона почала тягнутися до дорослого столу, коли ми з чоловіком сідали вечеряти чи обідати за стіл. Їй також це була цікава ця процедура. Ну і з цього часу якраз вона також сідала з нами і їла свою їжу. Ну ось, малюк готовий до нових продуктів. З чого ж розпочати? Педіатри кажуть, все залежить від фізичного розвитку дитини. Якщо дитина здорова, гарно набирає вагу, то першим прикормом для неї повинне бути овочеве пюре. А якщо не добирає у вазі, починати треба із каш. Отже, овочеве пюре. Педіатри радять стартувати із зелених або білих овочів. Пам'ятайте, перші страви повинні бути однокомпонентними. Один вид у овощей мы даем в течение минимум 5 дней, наблюдая за возможной реакцией. Это может быть аллергическая реакция в виде высыпаний на коже, либо могут быть какие-то нарушения пищеварения в виде срыгиваний, либо расстройства стула, разжижения, либо наоборот запора. И если мы видим, что ребенок нормально воспринимает этот вид продуктов, но мы добавляем следующий. Після овочевого пюре приступаємо до фруктового. Знайомство із фруктами краще починати із зеленого яблука. Після фруктів та овочів можна спробувати каші. Спочатку без молока і глютену, тобто без клейковини. Підійдуть кукурудзяна, рисова і гречана. До каші та овочевого пюре можна додати половину чайної ложечки рослинної олії або вершкового масла. Також невід'ємною частиною прикорму є м'ясо і м'який сир. Адже в 6 місяців у дитини настає дефіцит заліза в організмі. Саме м'ясо і сир здатні його відновити. Тож через 2 тижні після першого прикорму педіатри радять давати м'ясне пюре. Це може бути кролик або індичка. А згодом ще через 2 тижні вводимо м'який сир.
Знайомство з новою їжею пройде на відмінно, якщо дотримуватися деяких правил. Введение прикорма необходимо начинать с маленькой дозы, с одной чайной ложки, увеличивая ежедневно по одной чайной ложке один вид продукта. Время, когда мы предлагаем первый прикорм, лучше дневное либо обеденное время. Прикорм необходимо давать до кормления грудью либо до кормления смесью. Сначала ложечка овощного пюре, а затем мы докармливаем грудью либо смесью той, которой питается ребенок. Також педіатри наголошують, не варто знайомити малюка з новим продуктом, якщо він захворів або планується щеплення. Крім того, фахівці рекомендують вести щоденне харчування. У нього варто записувати продукти, які вводите, їх обсяг та реакцію дитини. Адже будь-яка нова їжа може викликати алергію. Якщо ускладнення все-таки трапилося, необхідно тимчасово припинити давати продукт, який викликав таку реакцію. Якщо мама помічає, що на другий-третій день після введення прикорму у ребенка покраснели щеки. Это, к сожалению, не здоровый румянец, который есть. Нужно взять своего замечательную дитинку и идти к врачу. Очень часто мамы, да, считают, что они могут вылечить это народными средствами и так далее, да, то есть и потом, когда приходят к доктору, уже на щеках или на руках, или на этой маленькой замечательной попке не просто шелушащиеся или красные пятна, да, это могут быть мокрые раны. І ще одне хвилююче питання для батьків. Що краще – годувати домашньою їжею чи дитячим харчуванням із магазину? Спеціалісти вважають, найголовніше – у їжі для дитини її якість. А нам залишається побажати приємного апетиту вашому малюку. Щодня на нашу електронну адресу надходять десятки запитань від молодих матусь. Ось, наприклад, Аліна із Києва пише. Моєму синочку Артему 7 місяців. Із 6 місяців ми розпочали прикорм. Дитині дуже подобаються дитячі продукти із магазину, але на деякі із них буває алергія. Порадьте, будь ласка, як правильно обрати дитяче харчування? Як знайти якісну продукцію? Я думаю, такі запитання мають чимало мам. Отже, давайте запитаємо у експерта. Отже, якщо ви прийшли до магазину і вам потрібно вибрати дитяче харчування молочне, даний продукт має знаходитись на спеціально відведеній поличці, а саме, яка має функцію охолодження. Коли ви берете продукт з полички, він має бути холодним. Якщо продукт теплий, а поличка холодна, це означає, що складські приміщення даної точки продажу не відповідають вимогам і не можуть забезпечити температурні режими, які чітко вказані на упаковці, від 4 плюс-мінус 2 градуси. Якщо продукт холодний на дотик, це означає, що він зберігався в добрих умовах і можна продовжити його огляд. Беремо упаковочку. Якщо під час легкого стискання ми відчуваємо пропускання повітря, це означає, що упаковка вже не герметична. Присутні мікротріщини, навіть якщо вони візуально не видні. Тому даний продукт не рекомендується до споживання. Наступне потрібно подивитись склад. Склад продукту зазначається від найбільшого інгредієнта по кількості до найменшого. Якщо ви купуєте молочний продукт, перш за все, на першому місці має бути присутнє молоко. Не має бути ароматизаторів та барвників штучних. Не має бути стабілізаторів, можуть бути загущувачі, такі як пектин. І чим коротший склад продукту, тим краще. Якщо ми говоримо про дитячі кисломолочні продукти, середній термін придатності продуктів складає 14-16 днів. Якщо ви потребуєте фахової поради із питань виховання та догляду за дитиною, надсилайте свої запитання на нашу електронну адресу, а також на сторінку у Фейсбуці. А зараз ми підійшли до не менш актуальної теми, ніж дитяче харчування – це застудні захворювання. У минулих програмах ми вже розповідали, як підвищити силу імунної системи дитини та запобігти грипу і ГРВІ. А сьогодні ми дізнаємось про ефективні методики лікування – антибіотики чи противірусні препарати, що обрати і що ефективніше.
Антибіотики шкідливі для дитини, вони провокують алергії, знижують імунітет. Ними ні в якому разі не можна лікувати застуду. У цьому впевнені чимало сучасних матусь, у черговий раз поспішаючи до аптеки за модними противірусними препаратами. Натомість, як переконує нас реклама та інтернет, такі пігулки безпечні і не лише вбивають вірус грипу, але й зміцнюють імунітет та здатні попередити захворювання. Мабуть, більшість матусь дивуються, проте і перше, і друге твердження лікарі називають хибними. Тому пропонуємо розібратися, чим краще лікувати застуду. Отож, противірусні препарати. Дійсно, зараз стало модно назначати дітям або там самим давати дітям різні противовірусні препарати. Но вынужден сказать, что, к сожалению, ни один из тех модных противовирусных препаратов не обладает подтвержденным и доказанным противовирусным действием. Очень мало препаратов, которые действительно реально действуют на вирусные инфекции. И те препараты, которые действительно реально действуют на вирусные инфекции, они обладают достаточно выраженными побочными действиями, они достаточно токсичны. Эти препараты, к сожалению, не применяются, да, при банальних там респіраторних вірусних інфекціях, яка сама пройде через неділю. Отже, справжні противірусні препарати призначають лише для лікування важких захворювань, наприклад, гепатиту або менінгіту. Їх не можна купити в аптеці без рецепта. Помилковою є і та думка, що легкодоступні противірусні препарати добре вживати для профілактики ГРВІ та грипу. В медицині на самом деле дуже складно буде, як науки, дуже складно буде виробити таку методику, щоб дійсно можна було защититься від вірусу. Тому що наша защита, або ті міри, які ми приймаємо, роблять його гораздо більш устойчивим. І Всемирна організація здравоохранения указана настоятельно указана на противопоказання применения лекарственных средств з профілактичною целью. А тепер щодо антибіотиків. Тут лікарі кажуть, ними не можна лікувати застуду та грип, що викликані вірусом. Адже антибіотики не знищують віруси, а лише бактерії. А от якщо ГРВІ та грип мають ускладнення, наприклад, у вигляді сильної нежиті, ангіни, бронхіту, це означає, до вірусу додалися бактерії. Основними проявленнями можуть бути, такими найбільш розпространеними, це тонзиліт. Тобто те, що в народі називається ангіна, острий тонзиліт, це практично завжди бактеріальна інфекція, за виключенням деяких видів ангін, які не являются бактериальными. Это синусит 50 на 50. В 50% случаев все-таки он вызывается, это вирусный синусит, его не надо лечить антибиотиками, в половине случаев это все-таки бактериальный. То есть синусит – это воспаление придаточных пазух носа. Это может быть аденоидит, воспаление небной миндалины, тоже может быть бактериальный. Да? И в процентах 10-15 случаев бронхит может быть бактериальным. Процентов 90 случаев бактериальная инфекция является пневмония, воспаление легких, и прочие бактериальные осложнения вирусных инфекций. Если врач видит какой-то очаг бактериальной инфекции, по клинической картине, либо это подтверждено лабораторно, в данной ситуации надо назначать антибиотики. Антибиотики надо назначать в процентах, наверное, в 10-15 случаев респираторной инфекции. Отже, якщо антибіотики дитині призначив лікар, не слід переглядати його рішення і відмовлятися від них. Дітям зазвичай призначають найменш токсичні антибіотики. Антибактеріальні препарати дійсно мають побочні дії, але вони на самом деле імунітет не знижують. Іноді після перенесеного заболівання существує так называемая яма, когда ребенок восприимчив к действию других вирусов и действию других бактерий. И может, в общем-то, на одно заболевание наслаиваться другое и так далее. Но антибиотики, как правило, снижение каких-то нарушений в работе иммунной системы не вызывают. Майже 90% застуд у дітей не потребують важкої терапії. За декілька днів маленький організм долає вірус самостійно. Проте недоліковані ГРВІ небезпечні своїми наслідками. Тому лікарі не втомлюються закликати батьків. Звертайтеся за медичною консультацією. А до того, поки ви не показали дитину лікарю, самостійно можна лише полегшити симптоми застуди. Що можна зробити в домашніх умовах? Уложити дитину в постель, дати йому велике кількість жидкості, сбить температуру, то есть применить те жаропонижающие препараты, которые доступны, в принципе, есть. То есть я сразу оговорюсь, ни в коем случае детям до 18 лет нельзя применять аспирин, категорически нельзя, ацетилсалициловую кислоту. Нежелательно детям применять такие препараты, как анальгин. Применяется два, в принципе, препарата во всем мире. Это
ацетамінофен, он же парацетамол, і це ібупрофен. І ще раз нагадаємо, імунітет – це система, що протягом життя навчається боротися із вірусами. Тому недосвідчений імунітет маляти не може вберегти його від частих застуд. Для дошкільнят хворіти 6-8 разів на рік ГРВІ вважають за норму. Найкраща профілактика для дитини та всієї родини – загартування. Під час епідемії вберегтися від хвороби також допомагає щоденне вологе прибирання, провітрювання, прогулянки на свіжому повітрі, повноцінне білкове харчування та особиста гігієна малюка. Вчені вже давно довели, що діти, які ведуть активний спосіб життя та позитивно налаштовані, хворіють менше. Танці – це захоплення, що розвиває і тіло, і душу. Такий вид мистецтва сприяє гармонійному розвитку малюка, а в майбутньому, можливо, стане його професією. Але у якому віці краще віддавати дитину до хореографічної школи, дізнаємось у наступному сюжеті. Витончена пластика рухів, грація та досконалі па – танці – це один із найкрасивіших видів мистецтва, що дарує легкість не лише тілу, але й душі, розповідає найвідоміший хореограф України Григорій Чапкіс. На заняттях танцями дитина не лише навчається гарно рухатися, відчувати ритм та відпрацьовувати поставу. Це саме той вид мистецтва, що дає духовний розвиток, твердить майстер, який, до речі, у танці вже 70 років. Коли приходить дитина, головний для нас слух, ритм і огромне бажання дитини. Це половина успіху. Якщо дитина хоче, значить толк буде. Начинається з ігри. От, іграєсь через ігру, через шутку, через убаюкивання, от, через сказку, вони приходять до хореографії. Іграєсь, вони починають виравнюватися. Спинку по-другому тримають, головочку, ножку, підйомчик. Вони узнають, де права ручка, ліва ручка, права ушко. І вони буквально через півгода вже розтягнуть, вони вже роблять шпагат, вони вже лежаться, як цеплята табака. Танці у житті дитини можуть мати місце після 5 років, кажуть фахівці. До цього часу малюку складно запам'ятовувати хореографічні рухи та дотримуватися дисципліни на заняттях. Якщо ж ви бажаєте раніше розвивати пластику дитини, від 3 років можна спробувати уроки гімнастики та ритміки. 3 роки є ритміка, є гімнастика. Це дуже добре для 3-літнього дитини. Йому не помішає розтяжка з дитинства, не помішає ритміка. Там це буквально 2 прихлопи, це шаг приставить, ну якесь чувство ритму у дитини вже розвивається. На ритміці вони там, не знаю, пригають як лягушечки, там ходять як цапельки, там як зайчики. Тобто для них це більш понятно. Якщо ви мрієте, щоб у майбутньому ваша дитина, можливо, стала професійним танцюристом, обирайте бальні, народні та класичні танці, тобто балет. Це найбільш складні напрямки у цьому мистецтві. Проте вони є основою у хореографії усіх існуючих стилів. В Європі зараз модно дуже, наприклад, класичний танець. Це осанка, це красиві ноги, красива фігура, там все красиво. Тобто длинне, нічого не, ну, класика нічого не портить фігурі, наоборот, тільки улучшає. Смотри, як дитина буде займатися. Якщо він буде займатися професіонально, то це труд каторжний. Там, труд балеріни прирівнюється до труду шахтера. Це дуже велика нагрузка на серце. Класичні танці та професійна хореографія вимагає від дитини неабиякої фізичної підготовки. Тому перед навчанням таким напрямкам танцю хореограф тестує гнучкість, координацію дитини. А от до занять клубними та естрадними видами танців вимоги до маленьких учнів трохи простіші. Я обращаю внимание, во-первых, на музыкальность. Если есть музыкальность, можно научить танцевать, даже если он не знает, где право, где лево. Все постепенно, все начинали, ничего не умели, а потом потихоньку все включаются в работу, привыкают к хореографу, вливаются в группу, и тогда уже ребенок начинает сам схватывает интерес и уже стремится сам добиться чего-то. В основном так происходит. Если нет желания и ребенка заставляют слезами заходить в зал, то, конечно, ничего не получится. Ще одна, мабуть, найголовніша порада для батьків, що бажають виховувати маленького танцюриста, до занять танцями дитину не можна змушувати. Щоби дати зрозуміти малюку, що таке танець, відвідайте пробний урок. Зазвичай у більшості танцювальних шкіл це безкоштовна послуга.
Також дитині можна запропонувати відвідати майстер-класи із декількох напрямків хореографії, щоби визначитися, що більше їй до душі. Ми проводимо кожні вихідні абсолютно різні направлення, танцюємо і латіну, і зумбу, і кантри танці. Також танцюємо танці народів міра, індійські танці, Болівуд. Тому всі-всі-всі направлення у нас є. Дітки у нас приходять і від 3 років, і від 4. Це майстер-класи для всіх возрастів. Нагадаю, генеральний спонсор програми «Мамина школа» – торговельно-розважальний центр «Караван». З вами була я, Габріела Масанга. Не забудьте подивитися нас рівно за тиждень. «Мамина школа» бажає вам бути найкращою мамою у світі для своєї дитини.